Розвиток української культури був невід'ємною складовою тих загальних процесів, які проходили в країні. Ці процеси мали складний, неоднозначний характер. Досягнення супроводжувалися значними труднощами і перепонами, і сфера культури, природно, не була винятком. З одного боку, на неї впливало піднесення національно-визвольного революційного руху, особливо у період 1905-1907 років. З іншого – шовіністична політика царської влади, продовження русифікації та репресій. Найбільших масштабів цей курс набув після придушення революції в період реакції. Слід також зазначити, що на початку ХХ століття розрив розвитку культури в Україні поглибився. Якщо невеликий прошарок суспільства виходив у цьому плані на європейський рівень, то переважна більшість населення не була знайома навіть з найвідомішими досягненнями національної культури. Рівень письменності в Україні був нижчим від середнього для європейської Росії показника – 4-10% проти 20% у Московській та Петербурзькій губерніях. Особливої шкоди русифікаторська політика завдавала освіті. Після поразки революції в університетах було заборонено викладати українською мовою. Влада не дозволяла брати на викладацьку роботу педагогів, які підозрювалися у мазепинстві, українському сепаратизмі. Переважна більшість просвіт була закрита. Разом із тим, головним чином під впливом революційних подій 1905-1907 років у сфері культури і духовного життя поступово розвивалися і інші позитивні процеси. В деяких школах тимчасово запроваджується вивчення української мови, викладання нею. Жінкам було дозволено вступати до вищих закладів в якості вільних слухачок. В ряді українських міст створено вищі жіночі курси. У 1908 році в Києві засновано Фрибелівський жіночий педагогічний інститут. Значного поширення набули культурно-освітні заклади, особливо народні будинки. Вони мали бібліотеки, вечірні класи для дорослих, їдальні тощо. Українські вчені та інженери зробили чималий внесок у розвиток науки і техніки. Курако розробив і реалізував проєкт доменної печі, що відповідав кращим європейським зразкам. Григорович сконструював перший у світі гідролітак. Сікорський – перший багатомоторний літак. Нестеров обґрунтував теорію вищого пілотажу і продемонстрував на практиці низку нових прийомів, в тому числі мертву петлю. Заболотний вперше у світі визначив ефективні методи боротьби з чумою. Вагомий доробок в галузі української лінгвістики належить Грінченку, авторові чотиритомного словника української мови. Друкуються перші праці з національної історії – «Історія України-Руси» Аркаса, «Історія українського народу» Єфименка та інші. Найвизначнішу роль у встановленні розвитку української історичної науки відіграли в цей час роботи Михайла Грушевського – «Очерк історії українського народу. Ілюстрована історія України». Багато років вчений присвятив праці над багатотомною історією України-Руси, яка стала першим фундаментальним дослідженням української історії із стародавніх часів до середини 17 століття. Плідно працювали в цей час також Багалій, Яворницький, Лучицький, Барвінський та інші. На початку ХХ століття, незважаючи на обмеження з боку влади, чималих успіхів досягає українська література. Одним з найвидатніших творів цієї доби стала поема Івана Франка «Мойсей», сповнена глибокої віри в силу і непереможність українського народу. Одним із вищих досягнень української прози вважається повість Михайла Коцюбинського «Фата Моргана». У 1903 році вперше побачив у світ гостросоціальний роман Панаса Мирного та Івана Білика «Пропаща сила. Хіба ревуть воли, як ясла повні», який автори закінчили ще в 1875 році, але не змогли видати у зв'язку з горизвісним Емським указом. Пафосом свободи й непокори пройняті палкі твори Лесі Українки. Помітними постатями в українській літературі були Грабовський, Черемшина, Мартович, Тесленко, Васильченко та інші. Долаючи заборони, розвивалося українське мистецтво. Неперевершений внесок в національну музичну культуру зробив Микола Лисенко.
У 1904 році він організував у Києві музично-драматичну школу, яка готувала фахівців різних галузей музичного мистецтва. Серед її вихованців – композитор Стеценко, співак Микита та інші. Всесвітньо визнаною співачкою стала Соломія Крушельницька, чий неповторний голос війшов у світову скарбницю вокального мистецтва. В українському театрі існувала ціла плеяда видатних митців – Марко Кропивницький, Панас Саксиганський, Михайло Старицький, Іван Карпенко-Карий, Марія Зеньковецька та інші. У 1907 році Садовський створив у Києві перший український стаціонарний театр, де здійснив постановку таких відомих українських опер, як «Запорожець за Дунаєм», «Наталка Полтавка», «Різдвяна ніч», «Енеїда», «Роксолана» та інші. В образотворчому мистецтві плідно працювали Труш, Васильківський, Самокиш, Пимоненко, Мурашко та інші. Український живопис знаходив своїх шанувальників не лише в Україні, а й далеко за її межами. Таким чином, у період після революційної реакції українська культура не тільки вижила, а й примножувала свої досягнення, сприяючи зміцненню національної самосвідомості народу.